Вітаю сьогодні чергове заняття, яке присвячуємо орфограмам українській морі. Отже, перед нами речення Велетень, якийсь Геракл 20 віку, бився тут з морем і зосталась по бойовищах. Отже, перед нами речення, в якому автор Олесь Гончар, жив кілька слів з сумнівними голосними. Ви їх бачите і вже знаєте, як писати. А от скажіть, будь ласка, як називається структура Геракл ХХ віку? Пам'ятаєте, ми говорили з вами в розділі лекс... лексики і лексикології про перефрази. Ось один з них. А ми працюємо з вами з орфограмами. Отже, маємо визначити, в якому з рядочків в обох словосполученнях ми маємо зафіксувати букву І. Палаючи вогнища. Напишемо і і розглядаємо ще один е, варіант в цьому рядочку Слово сполучення виглядаючи у вікно. Маємо писати і. В чому ж секрет такого правопису? А це все тому, що виглядаючи і палаючи. Відносяться до різних форм дієслова. Пам'ятаєте, у дієслова є п'ять форм: інфінітив, безособове, особове дієслово і особливі форми дієприкметник і дієприслівник. Палаючи, може бути і дієприкметником, і дієприслівником, але ми маємо запам'ятати, що тут пишемо І, адже є прикметникова ознака. В слові ж, який… Вказує нам на додаткову дію до основної суфікс ючи з кінцевим голосним, який позначається на письмі, буквою «и». з кінцевим «й». Отже, міркуємо над наступним рядочком: дрейфуючи на крижині. Якби ми мали дрейфуючі крижини, писали б І, але. Відбувається, дерейфуючи на крижині, нехай наші мандрівники спостерігали за хмарами. Основна їхня дія спостерігати за хмарами, а в цей час відбувається і додатково, отже, фіксуємо і або лакучі дівчата. Така наша жіноча удача. Наступний рядочок: плакучі верби, як варіант того, як вони виглядають, стрибаючи через прірву, можна. Про щось важливо поміркувати. І зафіксуємо и. Чи буде у нас відповідь серед запропонованих? Перевіримо: родючі землі це ознака і сипучі піски. Обидва словосполучення містять слова, які вказують на ознаку іменника, тому це є правильна відповідь, можемо її позначити. Далі завдання. Перевірити, які ж з запропонованих слів записані правильно. Лемки живуть на Лемківщині. А от правопис слова Уманщина, мабуть, містить помилку в даному варіанті, тому що, попри те, що утворюємо цей іменник від слова Умань, м'який знак в ньому не записуємо. Слово кріпаччина утворюється від кріпацтво кріпа і має подвійний чим. Отже, записано правильно. Сумщина. Звуки Ш-Ш в українській мові позначаються завжди однією буквою. І такий буквозбіг не характерний, тому це слово теж з помилкою. Слово Галичина записано правильно. Ми говорили з вами, що це один з винятків ряду Сумщина, утворення слів ряду Сумщина, Лемківщина, Уменщина. Виконуємо завдання. У нас безпомилково зафіксовані слова Лемківщина, Кріпаччина і Галичина. Далі визначаємо, в яких словах пишемо «и» як кінцеву букву. Безвісти, На споді, навскоки ані трохи. «О півночі» і поночі. Отже, після того, як ми розставили букви в потрібному нам відповідному порядку, визначаємо правильну відповідь. Це слова анітрохи, навскоки і безвісти. Чи все відбулося правильно? Тут є помилка. Вже у позначеннях. Так буває і при виконаннях тестів і контрольних завдань. Адже помилково ми позначили і слово з буквою. Ми можемо виправити помилку, а ви маєте бути дуже уважні. Перевіряємо, чи правильно утворені імена по батькові. Це тема нашого попереднього завдання. І я сподіваюся, ви її гарно пам'ятаєте. Василь від імені Василь утворюємо по батькові механічним приєднанням структури ович. А от до слова Хома. Імені, да? додаючи хомівна, мали б отримати, а у нас з'явився ой інший, інша буква зайва, це й Савішна теж не є е, характерним словом для утворення по батькові в українській мові, тому це неправильно, хоч часто ми можемо чути це у своїх дворах. І від сусідів. Одамович, Аркадій Па Аркадійович Павлівна є відповіддю на наше завдання. Чому ж не наступний рядок? Віталій, Віталівна бракує букви І, а от в слові Андрійович від, взагалі жахлива помилка, адже Андрій плюс Ович мало б бути написано на дошці. Далі перед тим, як завершити розгляд орфографічних таємниць, маємо з вами перевірити, чи не потребують деякі словосполучення редагування, чи всі слова, їх форми вжиті відповідно до граматичного значення. Балакуча Марійка, ну, у нас були балакучі дівчата, отже, це не потребує редагування це словосполучення, а от розповідь навряд чи може бути захоплюючою, а має бути захопливою. І засіб не миючий, а мийний. І море не а бурхливе. А от варіант плакучі верби, правильний, і він теж був у нас у попередніх завданнях. Ми виконали з вами всі завдання, які стосувалися орфографії, тому можемо вважати цей етап вже пройдений і переходимо до наступної теми. Тож до зустрічі! Чекаю на вас!